Розділ 8. За кілька днів, коли ущух жах викликаний екзекуціями, дехто із тварин пригадав собі, або думав, що собі пригадує, що шоста заповідь заповідала: хай жодна тварина не вбиває іншої тварини. І хоч усі старались не згадувати цього в присутності свиней чи собак, усі відчували, що недавні вбивства протирічать цій заповіді. Конюшина попрохала Бен'яміна прочитати їй шосту заповідь. Коли Бен'ямін, як звичайно, не схотів мішатися у такі справи, вона привела Дерезу. Дереза прочитала їй заповідь. Вона звучала: «Хай жодна тварина не вбиває іншої тварини без причини». Останні два слова якось вискочили тваринам з пам'яті. Та тепер вони побачили, що заповіді не порушено. Бо ясна була причина вбити зрадників, що увійшли в згоду з Біланом. У цьому році тварини працювали ще важче, як у минулому. Відбудова вітряка зі стінами удвоє грубшими, як раніше, та закінчення його у визначений термін поруч із звичайною працею в колгоспі вимагали велетенського зусилля. Не раз тваринам здавалось, що їхній трудодень довший, а харчування гірше, як за Джонса. Кожної неділі вранці квікун, тримаючи радицею довгий клапоть паперу, відшитував їм рядки чисел, що доказували, як продукція в харчовій промисловості зросла на 200%, чи на 300%, чи нарешті на 500%, залежно від продукту харчування. Тварини не бачили ніякої причини не довіряти йому, тим більше, що вже були неспроможні пригадати собі умовини перед бунтом. Проте вони собі не раз міркували, що ліпше б мати менше чисел, а більше харчу. Усі накази приходили тепер через квікуна або якусь іншу свиню. Самого Наполеона можна було бачити прилюдно лише раз на 2 тижні. Коли він появлявся, супроводив його вже не тільки почоти з собак, а й чорний півень, що крокував перед ним і виконував обов'язки сурмача, потрубив голосне «Ку-крі-ку!». Зек Наполеон брав слово. Розказували, що навіть у панському будинку Наполеон мешкав в окремих покоях. Він їв страву окремо, завжди столового сервізу марки «Краун Даби», що стояв у скляній шахті вітальні. А слугувало йому 2 собак. Було об'явлено також, що так само, як і 2 інші річниці, стрілятимуть з рушниць раз у рік в день Наполеонового народження. Про Наполеона тепер ніколи не говорили прямо, як про Наполеона. Про нього згадували завжди в урядовому стилі, як про нашого вождя, товариша Наполеона. Свині кохалися у вишукуванні для нього таких титулів, як батько усіх тварин, пострах людства, опікун кошари, друг качат і таке інше. Квікунові сльози котилися по щоках, коли у своїх промовах згадував про Наполеонову мудрість, добрість його серця та про його глибоку любов до тварин усього світу, а особливо до нещасних тварин, що живуть ще у темноті і неволі по інших хуторах. Стало звичкою приписувати Наполеонові заслугу про кожному досягненні і кожному щасливому збігові обставин. Часто можна було чути, як якась курка згадувала в розмові з другою: «Під керуванням нашого вождя, товариша Наполеона, я знесла 5 яєць за 6 день». Не раз 2 корови, п'ючи з насолодою воду з ставка, вигукували: «Як ця вода знаменито смакує, завдяки мудрому проводові товариша Наполеона». Загальні почування хутора влучно висловлювала поема під заголовком «Товариш Наполеон», що її склав Мінім, що звучала так:
від берегів дрімучого ставка, від ясних клунь і від ланів щасливих, від колосу, що котиться по нивах, від хапая, рябої і гнітка, від плуга, від комбайну, брони і від ягнят, що клоняться до книг. Уклін тобі і честь, Наполеоне, хто щастя день нам як чертох воздвиг. Хвала тобі, кого зовуть тварини, вождем своїм і другом прав звіриних. Тобі, хто чітко начертав усім, нам рати цею заповідей сім. Наполеон похвалив цю поему і наказав записати її на другому кінці стіни великої клуні. На одному було 7 заповідей. Над поемою Квікун намалював побілю портрет Наполеона у профіль. Тим часом Наполеон вів за посередництвом Скавутишина складні переговори з Фрідрихом та Пілінгтоном. 100 сидров усе ще стояли непродані. Фрідріхові більше хотілося заволодіти ними, та він не давав задовільної ціни. В цей самий час відновилися чутки, що Фрідрих змовився своїми наймитами, щоб напасти на колгосп тварин та знищити вітряк. Такі заздрощі викликало в нього будування вітряка. Стало відомо, що Білан переховується в Дереполі. В середині літа тварин схвилювала вістка, що 3 курки виступили і призналися, як з Біланового натхнення війшли у змову вбити Наполеона. Над ними негайно виконано смертний присуд. Вжито нових заходів, щоб Наполеонові запевнити безпеку. 4 собак пильнували його ліжка вночі, по кожному на кожному кінці. А одна молода свиня на ім'я Червоноокий мала завдання куштувати кожну його страву, заки він брався до їжі, щоб впевнитись, чи до неї не підсипали отрути. Приблизно саме в цей час об'явлено, що Наполеон домовився продати 100 сидров Пілінгтонові. Він намірявся також скласти формальний договір про обмін деякими продуктами між колгоспом тварин та лисичим гаєм. Хоч переговори велись через Скавутишина, відносини між Наполеоном та Пілінгтоном були зараз майже дружні. Тварини не довіряли Пілінгтонові як людській істоті, але значно більше воліли його, ніж Фрідриха, якого боялись і ненавиділи. А разом з тим, як став наближатись кінець літа та день закінчення вітряка, чутка, що колгоспові загрожує зрадницький апат, ставали сильніші й сильніші. Розказували, що Фрідрих замишляє виставити проти них 20 людей, усіх озброєних рушницями, і що він вже підкупив урядовців та поліцію. І якщо йому раз пощастить захопити купчу на колгосп тварин, вони дивитимуться крізь пальці на цілу справу. Ще більше жахливе оповідання про жорстоке обходження Фрідриха з своїми тваринами проникали з Дереполя. Він запотожив на смерть стару коняку, морив голодом корів, убив собаку, кинувши її у піч. Забавлявся вечорами тим, що прив'язував півням до пазурів відламки жилеток і тоді силував їх боротись між собою. Тваринам кипіла у жилах кров з обурення, коли вони чули, що діється з іншими товаришами. Не раз вони голосно домагалися дозволу, одностайно вирушивши напасти на хутір Дереполе, прогнати людей та визволити тварин. Але Квікун радив їм уникати невчасних вчинків і довіряти стратегії товариша Наполеона. Одначе огірчення проти Фрідриха тривало далі. Одного недільного ранку Наполеон появився в клуні і пояснив, що він ніколи ні на хвилину не думав про можливість продати 100 сидров Фрідрихові. Він вважав, що мати діло з такими шахраями нижче його гідності. Голубам,
що їх все ще висилали поширювати вістки про бунт, заборонили сідати в лисичому гаю. Крім цього, їм наказали покинути дотеперішнє гасло «Смерть людству» і замінити його на «Смерть Фридрихові». Пізнім літом виплило ще одне біланове крутійство. Пшениця заросла бур'яном. Виявилось, що колись під час своїх нічних відвідин білан посипав бур'янового насіння до заготовленого для сівби зерна. Гусак, що був полегачем у цій змові, визнав свою вину перед квікуном і негайно покінчив самогубством, проковтнувши 9 ягід пасльону. Крім цього, тварини дізнались, що білан ніколи, як дехто між ними досі вірив, не одержував ордену Герой тварин першої класи. Це була тільки байка, що її сам білан поширив незабаром після бою під Корівником. Його не тільки не відзначили, навпаки, йому зробили суворе зауваження за боягузтво у бою. І знов частина тварин вислухала це з деяким збентеженням. Так Віконові незабаром вдалося переконати їх, що вони помиляються у своїх спогадах. Восени велетенським, виснаженим зусиллям потреба було водночас і обжатися, вітряк закінчено. Залишалося ще вставити машини. Скавотишин вів переговори про купівлю. Але сама будова була вже готова. У невтомній борні з усілякими перепонами, незважаючи на брак досвіду, на примітивне приладдя, на непривітну долю і на зраду, працю закінчено своєчасно, передбачений день. Тварини, вимучені та щасливі, раз у раз обходили свій архитвір. Він їхнім очам здавався ще кращим, як за першого разу. Більш того, стіни були тепер удвоє товстіші. Ніщо, хіба що розривні засоби, не могло їх на цей раз зруйнувати. Коли вони думали про те, що доводилось працювати, і скільки разів вони перемагали зневір'я, коли думали про цю незмірену ріжницю, що наступить у їхньому житті, як крила обертатимуться, а динами будуть діяти, коли вони думали про все те, втома покидала їх. І вони, вигукуючи переможно, підстрибували довкола вітряка. Сам Наполеон у супроводі собаки півня прийшов оглянути завершений твір. Він особисто привітав тварин з нагоди їхнього досягнення і повідомив, що вітряк називатиметься вітряком імені Наполеона. За 2 дні тварин скликало на надзвичайні збори у клуні. Вони оніміли від несподіванки, коли дізналися, що Наполеон продав 100 седров Фрідріхові. На 2-й день мали приїхати Фрідріхові вози і почали вивозити дрова. За увесь час своєї удаваної дружби з Пілінгтоном Наполеон був, направду, у таємній договорі з Фрідріхом. Усі зносини з лисичим гаєм перервано. Пілінгтонові переслано образливі листи. Голубам наказано оминати Дерипільський хутір і змінити гасло «Смерть Фрідріхові» на «Смерть Пілінгтонові». Водночас Наполеон запевнив тварин, що вістки про напад, що буцімто загрожував колгоспові тварин, зовсім безпідставні, і що оповідання про Фрідрихову жорстокість до своїх тварин у великій мірі переборщені. Усі ці чутки походили, мабуть, від Білана та його агентів. Тепер виявилось, що Білан таки не переховувався на Дерипільському хуторі. По правді, він ніколи в житті там не бував. Він проживає, як розказують, серед великих розкошів у лисичому гаю. І в дійсності був за останні роки на утриманні Пілінгтона. Свині не тямили з захоплення Наполеоновою хитрістю. Вдаючи дружбу з Пілінгтоном,
він примусив Фридриха піднести ціну на 20 фунтів. Але висока якість наполеонового розуму, казав Кейкун, виявляється в тому, що він, по суті, не довіряє нікому, навіть Фридрихові. Фридрих хотів заплатити за дрова чимось таким, що називають чеком. Здається, що це клаптик паперу, де написана обіцянка заплати. Та якомусь Фридрихові не обдурити Наполеона. Він зажадав заплати правдивими 5-фунтовими банкнотами, що їх треба було передати ще до вивозу дров. Фридрих уже розрахувався. Заплачена ним сума якраз стане на купівлю машин для вітряка. Тим часом дрова з великим поспіхом вивезено. Коли вони вже зникли, відбулися другі надзвичайні збори тварин для огляду Фрідрихових банкнотів. Наполеон, прикрашений обидвома орденами, спочивав на застеленім соломою помості. Гроші лежали збоку, дбайливо складені у громадку на полумиску з порцеляни, принесенім з панської кухні. Тварини проходили гужем і кожна по черзі оп'ялювала очі. На скарбі Гнітко підсунув морду, щоб понюхати банкноти, і тендітні білі клаптики заворушилися і зашаруділи від його віддиху. За 3 дні знялась жахлива буча. Стежкою, що вела під гору, смертельно блідим обличчям пригнався на велосипеді Скалотишин. На подвір'ї він кинув його на землю і метнувся просто у панський будинок. Через хвилину здушений, оскаженілий вигук почався у Наполеонових покоїв. Вістки про те, що сталося, розповсюдилась колгоспом, немов степовий пожар. Банкноти були фальшиві. Дрова дістались Фридрихові даремно. Наполеон негайно скликав усіх тварин і жахливим голосом проголосив смертний присуд на Фридриха. «Коли Фридриха схоплять, – сказав він, – його зварять живцем!» Зразом він попередив їх, що після цього зрадницького вчинку треба чекати усього найгіршого. Кожної хвилини Фридрих та його наймити можуть почати здавна сподіваний напад. Крім цього, у лисичий гай послано 4 голуби з лагідливими листами. Була надія, що листиці спричиняться до відновлення добрих відносин з Пілінгтоном. Напад стався 2-го дня вранці. Тварини якраз снідали, коли бігом примчались вартові з вісткою, що Фридрих та його прихильники вже за 5 засувними ворітьми. Тварини відважно пустились їм назустріч, та цей раз не судилась їм легка перемога, як у бою під Курівником. У ворогів було люду 15 чоловік. Між ними з 50 озброєних рушницями. Наблизившись на 50 ярдів, вони зразу відкрили вогонь. Тварини негодні були встояти перед жахливими вибухами та жижким шротовинням. І незважаючи на зусилля Наполеона та Гнітка, що намагались їх вишикувати в лави, їх відкинено назад. Багато з-поміж них були вже поранені. Вони повтікали у будівлі колгоспу і визирали обережно крізь щілини та дірки, що остались по суках. Ціле велике пасовище, включно з вітряком, було у ворожих руках. На хвилину навіть Наполеон неначе отетерів. Він крокував мовчки туди-сюди, махаючи випростаним хвостиком. Тужливі погляди усіх бігли в напрямку лисичого гаю. Коли Пілінгтон з наймитами прийшов їм на допомогу, можна б ще виграти сьогоднішній день. В цей момент повернули 4 голуби, вислані попереднього дня. Один із них держав клаптик паперу з відповіддю від Пілінгтона. На ньому було написано олівцем: «Так вам і треба». Тим часом Фридрих та його наймити спинились біля вітряка. Тварини стежили за ними і враз загомоніли з переляку. 2 людей добуло
Плешню і біяк. Вони брались руйнувати вітряка. Неможлива річ, вигукнув Наполеон. Стіни, що ми їх збудували, затовсті на те. Вони не зможуть зруйнувати його навіть за тиждень. Відвага, товариші! Але Бін'ямін далі напружено стежив за рухами людей. Двоє з Плешною біяком твердили дірку близько підвалин вітряка. Помало, з майже розвеселеним виразом, Бін'ямін кивав мордою. «Я так і думав», – сказав він. «Чи не бачите, що вони роблять? За хвилину вони накладуть пороху в ту дірку». Тварини чекали з жахом. Тепер було неможливо наважитись вийти з сховища, що ним для них стали будівлі. Через декілька хвилин побачили, що люди розбігаються у всіх напрямках. Враз роздався глушливий грюкіт. Голуби крутно піднялися вгору, а всі тварини, крім Наполеона, попадали ниць, закриваючи обличчя. Коли повставали, побачили, що дим повис величезною хмарою над місцем, де знаходився вітряк. Вітерець відніс її поволі. Вітряк перестав існувати. Цей образ повернув тваринам втрачену відвагу. Ще недавно вони відчували страх і розпуку. Тепер ці почуття захопила хвиля обурення на цей підлий, ганебний вчинок. Роздались могутні заклики до помсти. Не чекаючи на дальші накази, вони однією лавою пішли у наступ прямо проти ворога. На цей раз вони не зважали на шрід, що градом посипався на них. Бій був дикий, завзятий. Люди стріляли раз по раз, а коли тварини зіткнулися з ними, почали періщити їх палицями та тяжкими чобітьми. Полягли корова, троє овець і дві гуски. Між тваринами майже кожне було ранене. Навіть Наполеонові, що керував операціями, стоячи позаду, куля стяла кінчик хвостика. Але й люди були не без страт. Гніткові копита розтрощили трьом голови. Іншому корова рогом проколола черево. Іншому собаки трохи-трохи не здерли штанів. 9 собак з Наполеонової особистої охорони дістали від нього наказ піти в обхід, користуючись прикриття, що давав живоплід. Коли вони з лютою гавкотнею появилися з боку людей, між людьми зчинився переполох. Вони побачили, що їх обходять. Фридрих гукнув на своїх людей тікати, поки ще є змога. Замить вороги, страхополохи, задали чосу, рятуючи власну шкуру. Тварини гнались за ними аж до краю поля. А коли ті пробирались крізь терновий живоплід, почастували їх парою останніх стусанів. Вони перемогли, але були втомлені і закривавлені. Помалу пошкандибували назад до колгоспу. Поляглі товариші, що лежали розпростерті на траві, зворушили багатьох з них до сліз. У жалібному мовчанні вони спинились на хвилину на місці, де колись стояв вітряк. Так, вітряк щез, а з ним майже безслідно щез їхній труд. Навіть підвалини були частково зруйновані. На цей раз вони вже не змогли вжити каменю з руїн для відбудови, як раніше. На цей раз щезли каміння. Сила розриву розкидала його на сотні ярдів. Здавалось, що вітряка ніколи не було. Коли вони вже наближались до колгоспу, назустріч їм вибіг, підплигуючи квікун. Хвостик микався йому жваво. Увесь він сяяв з задоволення. Тварини почули, як він обійстя пронеслось врочисте гудіння рушниці. «Для чого ця рушниця стріляє?» – спитав Гнідко. «Щоб відсвяткувати нашу перемогу!» – відгукнув Квікун. «Яку перемогу?» – сказав Гнідко. З колін йому капала кров.
Він загубив підкову, розбив собі копито. З десяток шротовин засіло йому в задній нозі. Яку перемогу, товаришу! А чи ми не прогнали ворога з нашої землі, святої землі колгоспу тварин? Але вони знищили вітряк, а ми працювали над ним 2 роки. Ну то що? Збудуємо інший вітряк. Збудуємо 6 вітряків, коли нам сподобається. Ти, товаришу, недооцінюєш нашого могутнього досягнення. Ворог займав цю землю, де ми зараз стоїмо. А тепер завдяки мудрому проводові товариша Наполеона ми відвоювали все, що до останньої п'яді. Отже, ми тільки відвоювали те, що мали раніше, сказав Гнідко. У цьому наша перемога, відказав Квікун. Тварини пошкандибали на подвір'я. Шротовини під шкурою Гнідковій нозі боляче щеміли. Він бачив перед собою важку працю від будови вітряка, від підвалин, і в уяві запрягався вже до виконання цього завдання. Та йому вперше прийшло на думку, що йому вже повних 11 років, і що його великі м'язи вже, може, не зовсім ті, що давніше. Та коли тварини побачили, як лопоче прапор, почули постріли з рушниці, 7 раз вистрілила рушниця і почули Наполеонову промову, що вітала їх і хвалила за їхню поведінку, їм здалося, що врешті-решт за ними велика перемога. Тваринам, що полягли в бою, влаштовано вручисті похорони. Гнідко з конюшиною тягли воза, що правив замари, а Наполеон сам крокував на чолі походу. 2 повні дні призначили на святкування. Були там пісні, промови, знов стрілянина з рушниці і спеціальні подарунки. Яблуко кожній тварині, 2 унції зерна кожній птиці, 3 сухарі кожній собаці. Повідомлено, що бій називатиметься «Боєм під вітряком», і що Наполеон встановив нове відзначення – Орден Зеленого Знамени, що його вже надавав сам собі. Серед загальних веселощів забутось про нещасливу справу з банкнотами. 2 дні пізніше свині натрапили в льоху панського будинку на скриньку віскі. Спочатку, коли будинок займали, її не помічено. Того вечора з панського будинку неслися голосні звуки пісень. На загальне здивування чути було від ними ноти звірів Англії. Біля 9:30 всі виразно бачили, як Наполеон у старому джонсовому капелюсі виринув із західних дверей, прогатилав довкола подвір'я і ще знову в дверях. Ранком будинок стояв сповитий у глибоку тишу. У свиней не помічалось найменшого руху. Наближалась 9:00, коли появився Квікун. Ступав поволі і пригноблено. Очі йому посоловіли, хвостик в'яло повис. Усе вказувало на те, що він поважно занедужав. Він скликав тварин і заявив, що приносить їм жахливу новину. Товариш Наполеон вмирає. Почулося жалібне голосіння. Перед дверима до панського будинку розстелили солому. Тварини увіходили на шпиньках слізьми в очах. Вони запитували одне одного, що робитимуть, коли смерть забере від них їхнього вождя. Розійшлася чутка, що це таки Білан зумів досипати отрути до Наполеонової страви. О 11:00 Квікун вийшов і голосив нову заяву. Як свій останній вчинок на землі, Наполеон видав урочистий закон. Вживання алкоголю каратиметься смертю. Проте надвечір Наполеонові наче трохи покращало. А 2-го ранку Квікун зміг заявити тваринам, що він незабаром видужає. Цього ж дня надвечір
Наполеон був уже за працею. А на другий день усі дізналися, що він дав Скавотишинові інструкції купити у Віллінгтоні брошури про пивоварство та перегін. За тиждень Наполеон видав наказ заорати малий вигін за садом, що його початково хотіли відокремити як пастівник для нездібних до праці тварин. Повідомлено, що пасовище витравлене і потребує нового засіву. Але незабаром стало відомо, що Наполеон наміряється засіяти його ячменем. Приблизно в цей час стався чудний випадок, що його мало хто вмів собі пояснити. Однієї ночі, біля 12-ї години, на подвір'ї почувся голосний тріск. Тварини метнулися з стоянок. Ніч була місячна. Під задньою стіною великої клуні, де були записані 7 заповідей, лежала драбина, зламана надвоє. Квікун, хвилево приголомшлений, лежав розпростертий побіч неї. Під рукою лежали ліхтарня, квач і перекинений глечик з повіллю. Собаки негайно оточили квікуна колом і провели його до панського будинку, як тільки він годен був іти. Ніхто з тварин не міг уявити собі, в чому справа, за винятком Беніаміна, що кивав мордою з тямучим виглядом, наче все збагнув. Я не хотів нічого казати. Але за кілька день Мурієль, перечитуючи 7 заповідей про себе, помітила, що між ними є ще одна, що її тварини хибно пам'ятали. Вони думали, що 5-та заповідь була: «Хай жодна тварина не п'є алкоголю». Та там було ще 2 слова, що якось забулися. По правді заповідь звучала: «Хай жодна тварина не п'є алкоголю надміру».